Спілка воїнів-афганців Коломийщини презентувала у Народному домі книгу «Сини Коломийщини у афганській війні». До цього дня вирішили зробити справжнє свято. Запросили на захід представників влади, вищого духовенства та знаних в Україні артистів. Перші примірники видання отримали і батьки афганців, які загинули у ті буремні роки. Книгу про коломийських афганців писали не один рік. Головний упорядник видання, голова Коломийської міськрайонної спілки воїнів-інтернаціоналістів Йосип Тодорів розповів, що не хотілося оминути увагою кожну людину, яка мала відношення до тієї війни. І ось на презентацію зал заледве зміг вмістити всіх бажаючих. Йосип Тодорів зазначив, що клопітка робота нарешті закінчилася, а сини Коломийщини гідно пошановані у книзі пам'яті. Ми сьогодні презентуємо книгу пам'яті «Сини Коломийщини в афганській війні», де ми відкрили суть тої війни, правдивої, правди, іменно наголошую, правди. Ми відкрили тему болючу, ми відкрили тему нашого життя, відкрили тему нашої роботи, співпраці, дружності. Досить обширна книга. Поки що вийшло в 1200 екземплярів, можливо, буде більше. Ми хочемо, щоб ця книга попала в кожну школу, в кожну бібліотеку, міста, району, піде в СНД, піде за границю, там, де проживають наші учасники бойових дій, піде в Росію, в Москву, щоб познайомилися з нашим життям, хоча про нас там знають. Загалом випустити книгу в наш час справа доволі нелегка. Йосип Тодорів особисто подякував всім спонсорам та меценатам, які долучилися до цієї події. Однак одну людину він виділив особливо. Кілька років поспіль головним меценатом видання – був і є Володимир Довганюк. Його нагородили афганським орденом та обрали почесним членом спілки. Меценат каже, що готовий допомагати афганцям і надалі. Говорить, що історію потрібно пам'ятати, але добре, що є люди, які пройшли цю історію. І в цій книзі ми мали бажання і нам вдалося висвітлити всі ті події, які пройшли наші земляки. Ідея це була Йосипа Тодорова, звичайно. Я не міг не долучитися до такого створення такої даної книги. Написання цієї книги десь тривало більше ніж 2,5 роки, але слава Богу, що проект закінчився. Я більш ніж певний, що він успішним проектом, що буде майбутньому поколінню його знайомець подивитися. І маю надію, що ми, молодше покоління, прикладемо всі зусилля, щоб такого більше в житті не повторилося в історії нашої держави. Велику увагу видавництву книги надала і обласна, міська та районні влади. Йосип Тодорів особисто подякував голові облдержадміністрації Михайлу Вишиваняку та вручив йому орден. Отримали нагороди і міський голова та голова райдержадміністрації Михайло Негрич. А останній ще й став почесним членом організації. Всі керівники вітали афганців з їхнім святом. Я рахую, що воно є потрібним для того, щоб молоде покоління пам'ятало, що було 1979 року у відвіск Радянського Союзу в Афганістан, 1989 рік – вивід військ, і пішло 24 роки з того моменту, коли наші війська через термесі перейшли границю, вернулись на рідну землю нашої тодішньої держави. На сьогодні книга ця, яка випущена «Сини Коломийщини в афганській війні», вона розписує героїчні подвиги наших земляків, які загинули в цій війні, які лишились живими і сьогодні разом з нами святкують вивід військ з Афганістану 24 роки тому. І на сьогоднішній день ми маємо прекрасну, гарну книжку, яка буде в школах нашої району і нашого міста. Важливо пам'ять тих людей, які брали участь у цій безглуздій, непотрібній нікому війні. І це була пересторога для всього покоління, що захищаючи інтереси не своєї держави, значить, ми тільки втрачаємо своїх людей. І я вважаю, що на таких прикладах ми можемо навчитися, що зробити молоде покоління повинно брати участь в розбудові нашої держави і зробити все, щоб ніколи на нашу землю не ступала чобіт, ворожий чобіт. Сьогодні ми з гордістю і поіменно повинні
всіх їх вшанувати. Ця книжка, яка сьогодні виходить на теренах нашого міста, нашого рідного краю, це Коломийщина, воїни Коломийщини, які приймали участь у Афгані. Я думаю, що люди повинні їх пам'ятати, люди повинні зробити все для того, щоб вони золотими літерами війшли у історію кожного нашого села, кожного нашого міста. А ми, як влада, повинні робити все можливе, щоб живі, достойно жили наш час. Опісля для всіх присутніх відбувся великий концерт. Участь у ньому взяли відомі не лише на Прикарпатті, але й в Україні артисти. Богдан Малецький, Андрій Гарашчук. Програма «Події НТК».